Аномальна для нашої місцевості спека призводить до виникнення рекордної кількості пожеж. Всі вони – наслідок бездумного ставлення людини. Вогонь знищує все так швидко, що пожежні часто густо навіть не встигають прибути на виклик. До вашої уваги – гарячі новини від коростенських МНСників. Шановні громадяни, у зв'язку з утриманням сухої жаркої погоди і недбалим ставленням до виконання вимог пожежної безпеки впродовж вихідних днів 8 та 9 серпня на території Коростенщини виникло понад 40 пожеж. Основна маса викликів надійшла це 9 числа у неділю. Найбільше резонансних було два випадки. Це на території Стрімігородської сільської ради село Діброве, де від пожежі в лісовому масиві вогонь перекинувся на житлові та господарські будівлі, в результаті чого знищено 12 будівель різного призначення, в тому числі фельдшерсько-акушерський пункт. На території Кожухівської сільської ради внаслідок випалювання сміття та сухостою вогнем знищено 6 будівель, серед яких 3 будівлі житлові. На жаль, не обійшлось без травмування. Двом нашим співробітникам каретами швидкої допомоги надавалася допомога безпосередньо на ліквідації місця, на ліквідації пожежі. Тому я звертаюся до всіх громадян з тим, щоб припинити випалювати суху траву, припинити випалювати багаття. Сьогоднішнього числа, 10 серпня, рішенням голови райдержадміністрації та районної ради припинено полювання на території Коростеня та вихід з будь-яких цілей в лісові масиви та лісові угіддя та поля. Тому націлюю всіх керівників сільськогосподарських підприємств, установ, організацій, особливо культури, освіти, медицини, активів сільських рад, громад, наше доросле населення на те, щоб вберегти те, що у нас є, майно, нашу екологічну систему і припинити своїми розпорядженнями, задіюючи все можливу техніку, людські ресурси для того, щоб обкосити, оборати, виставити пости патрулювання для забезпечення надійної безпеки пожежної на території нашої Коростенщини. Сьогодні через бездумність і безвідповідальність людей палають ліси, поля, знищуються десятки гектарів врожаю, господарські і житлові приміщення. Пожежі набувають ознаки стихійного лиха. Отож, нам усім необхідно бути особливо обережними.